Не понял? Да? Да? А там да, гарно грають так, хлопці. Воно і так чути добре. Давайте я, бо я можу і голосно заспівати. Давайте, да. Ні-ні-ні, можна в мікрофон. Вже в мікрофон, вже, бач, налякав. І це була улюблена пісня, ви не уявляєте кого. Це була найулюбленіша пісня Анатолія Вассермана. Це така. Це хто? Це добре, що ви не знаєте, хто це. Це такий пропагандист руського міра. Жнива шпаками густо вкрились, дерева виплюнуло зілля, кури несуться, мов сказились, когут співав, як з божевілля. Кури несуться, як сказились, когут співав, як з божевілля. В очеретах човпеться риба, червінці їй до чрева правлять. Менелик в зір кульбабку здибав, її стеблом прямує равлик. Метелик в зір кульбабку здибав, її стеблом прямує равлик. Мацюк повзе до зерносховищ, в очеретах бідують миші. Хіба з російської так мовиш? Ото я з неї і не пишу. Хіба з російської так мовиш? Ото ж я з неї і не пишу. Як тебе не любити? Отак тебе не любити, раз так тебе не любити, перетак тебе не любити, Києве.